Знову жахлива війна забирає в нас кращих наших людей, кращих синів, чоловіків, кращих громадян, які стали сьогодні на захист нашої батьківщини. Не треба переконувати, мабуть, нікого, що з собою несе цей руський мір, який прийшов на нашу землю. Це насилля, вбивство, грабіж, голодомор, знищення. Це геноцид. Є таке наукове слово – геноцид. Знищення народу через те, що цей народ просто існує. Через те, що він хоче жити, через те, що він хоче жити так, як він хоче це робити, і наводити лад в своїй хаті. Росія путінська сьогоднішня заперечує наше право на існування. Але ціною здоров'я і життя наших захисників, нашою згуртованістю ми сьогодні кажемо ні, так не може бути, що хтось, якийсь фюрер бункерний, потвора, вирішила, що цілий народ не повинен існувати. Так не буде, і перемога буде за нами.